Доброго вечора, мене звати Світлана Анісімова, я з міста Очаків, це Миколаївська область, це моя донька Анастасія, їй 12 років. Коли почалася війна, 24 лютого, ми спали в себе вдома, о 7 ранку ми прокинулися від вибуха і злякалися. Я підбігла до вікна і говорю, що це, я не зрозуміла, що почалася війна. Ми почали телефонувати рідним, знайомим. Вони кажуть, так, це війна. Ми сіли на велосипеди, купили трохи їжі і поїхали до знайомих в сусіднє село. На велосипедах з нами побігла собака. Це 17 кілометрів від нашого міста. Рішили там пересидіти. Ми були у них 4 дні, але вибухи продовжувалися. Один день вибухів не було, була тиша, ми вирішили повернутися додому в Очаків. Приїхали додому, але тут знову почали літати літаки, скидали бомби на наше місто. І ми, саме страшний момент був, це коли місто почали обстрілювати касетними снарядами. Ми дуже злякалися, з дитиною побігли в підвал. Там просиділи 2 дні, було дуже холодно, і ми вирішили виїжджати, але не знали, куди їхати. Ще страшніше було виїжджати, тому що в будь-який момент міг початися обстріл, і ми могли попасти під обстріл. Але ми, ну, все-таки наважились і виїхали. Ми виїхали на Західну Україну. Місто Дрогобич. Зараз тут орендуємо квартиру, платимо за оренду усі свої кошти. Ми тут як переселенці получаємо ВПО, отримуємо на двоїх 5 тисяч гривень, але оренда і комунальні послуги – це виходить навіть більше, і нам не вистачає грошей ні на їжу, ні на все остальне. Ми дуже просимо допомоги. Раніше я працювала продавцем велосипедів та велозапчастів в Очакові, а зараз я не працюю, тут немає роботи. Я дуже хочу повернутися додому, але місто до сих пор обстрілюють. І ми цього не можемо зробити. Ми просимо про допомогу. Нам потрібна їжа, потрібна побутова хімія. Допоможіть нам, будь ласка.